пластикові заряджалки магазинів автоматичної зброї та портативні підставки для запуску дронів місцеві волонтери друкують за допомогою 3D-принтера. Ми маємо зробити або розробити 3D-модель, налаштувати це в програмі, яка називається «Слайсер», для того, щоб 3D-принтер розумів, що від нього хочуть. Так, тобто ми підготовуємо STL-файл для принтеру. Потім, а принтер вже друкує з цього пластику ось такі вироби, які вже необхідно. Ідея 3D-друку для військових потреб належить пану Олександру. Він навчився працювати з принтером майже рік тому. Разом з колегами придбав спочатку два принтери, а згодом третій, більш потужний. Швидкість друку залежить від потужності принтеру, каже пан Олександр. Це залежить від принтеру. Цей принтер більш скоросний, і він може, наприклад, 6 заряджалок зробити за 2 години. Ці принтери більш повільні, ось бачите різницю, так, скорості руху. 3D-друк – перспективний напрям для допомоги Збройним силам України. Пластикові заряджалки за лічені секунди допомагають наповнити магазин автомата. Крім того, й помічні в військовій справі підставки для запуску дронів. У заряджалках вона постійна, тому що практично кожен воїн хоче мати таку заряджалку, щоб облегшити собі працю в заряджанні патронів. У нас черга дуже велика на це все. Також виробляємо такі підставки для дронів, для FPV-шок. Це щоб не взлітати з кирпичів або з дерев, ось така підставка. Це ставиться дрон, і тут ще поміщається скит. Тобто заряд якийсь бойовий. Волонтери з власного досвіду знають, наскільки необхідними є заряджалки для зброї для військових. Вони значно спрощують роботу захисників. Плюс, якщо це або мокро, або холодно, це майже неможливо. Плюс адреналін, коли ти в бою, а тобі треба це робити швидко, і не тільки собі, а ще й побратимам. Тобто це набагато полегшує і пришвидшує заряджання патронів в автомат. Тобто можна сказати, що це рятує їхнє життя. Матеріал для виготовлення 3D-деталей волонтери закуповують за донати небайдужих українців. Бувають запити на 1-2 штуки, бувають запити на 200. Тобто, і от це так відбувається поступово. Ми не завжди справляємося з запитами самі. І півроку тому ми оголосили у Фейсбуці про те, що дуже просимо людей, в яких вдома є принтери, щоб нам допомагали друкувати. Ми надаємо сировину, надаємо файли і нам допомагають друкувати. Собівартість готових деталей нижча за ті, які пропонують покупцям магазини, пояснюють волонтери. Дивіться, мотки бувають різні, але заряджалка собівартість виходить десь по пластику гривень 50. Ось така собівартість заряджалки. В інтернеті там їх продають, на Оліксі продають там по 200 гривень, по 300-400, таке. Готові вироби волонтери безоплатно надсилають військовим. Робота не складна, кажуть благодійники. Головне – правильно налаштувати друк. У цей час потрібно згуртуватись та надавати їм підтримку у виготовленні всіх необхідних деталей з пластику для нашого війська, щоб оперативно реагувати на потреби хлопців та дівчат на передовій.